Що відбувається у тимчасово окупованих містах Запорізької області? Останні новини дізнаємося від Івана Федорова, міського голови Мелітополя. Пане Іване, дякую, що в ранковий час ви з нами. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю я вас. І пропоную почати з того паспортного терору, який влаштовують росіяни на тимчасово окупованих територіях. Як це відбувається в Мелітополі? Як людям вдається пручатися? І що чекає на тих, хто не бере ці паспорти? Наразі вкрай цікава ситуація відбувається з паспортизацією. Ще тиждень тому ми могли б сказати, що просто без ворожого паспорту жити неможливо, і всіх змушують отримувати російські паспорти. Навіть якщо ти приходиш у лікарню, тебе не надають допомогу, а тебе змушують отримувати ворожі паспорти, лише після чого будуть надавати допомогу. Наразі ситуація виглядає наступним чином. Вона двояка. Перш за все, на тих територіях, де ворог оголосив евакуацію, то там наразі не змушують отримувати російські паспорти, а навпаки, всі міграційні служби, мобільні та постійної дислокації, вони виїхали з тимчасово окупованих територій, і наразі там не відбувається примус щодо паспортизації, і взагалі вони думають лише про евакуацію і про мародерство та грабіж. Що стосується мого рідного тимчасово окупованого Мелітополя, то там ситуація з паспортами в ці дні виглядає наступним чином. З основного місця, де була розташована міграційна служба, це адміністративний центр наш Мелітопольський, ця структура виїхала, спалила документи. І що цікаво, ті, хто були гастролери з Росії, то вони попрощалися з місцевими співробітниками, чи нам невідомо, чи назавжди, чи на якийсь час. Але також цього не відбувається. Ще, що цікаво відносно паспортів, то вороги наразі вже другий день обходять наших мешканців, які приймали участь в фейковому референдумі. Ми ж розуміємо, що всі, хто приймали участь в фейковому референдумі, вони отримали паспорти РФ. Так от, у них забирають ці паспорти, видають спеціальну довідку, і всім говорять терміново виїжджати з тимчасової окупації. Навіщо вони це роблять? Для того, щоб скрити той злочин, який вони чинили проведенням свого фейкового референдуму. Тож сьогодні з паспортизацією на якісь дні або години вони припинили свій тиск, а може для того, щоб почати це робити ще сильніше і ще потужніше змушувати кожного його отримувати. Уточнення, ви сказали, що вони спалили документи. Спалили документи, які українські чи російські? Ну, українські документи вони спалили вже давним-давно, а наразі спалили ті документи, які вони нарабатували останні там скільки, 8 місяців, як з'явилася їх міграційна служба та примусова паспортизація. Кілька місяців поспіль росіяни стягували туди свої сили на запорізький напрямок і формували ударні угруповання. Що нині відбувається? Там з'явилися нові мобільні блокпости. Для чого це? Вони більш жорстко передивляються транспорт. Це відбувається для того, що, перш за все, ми останнім тижнем бачимо, що російські військові намагаються переодягтись в цивільне та збігти з тимчасової окупації. Тому що вони бояться контрнаступу Збройних сил України, чітко розуміють, що їм доведеться бігти, але їм цього не будуть давати можливості, їх будуть використовувати як гарматне м'ясо. Тому вони намагаються виїжджати разом з цивільними. Саме для цього з'явилися додаткові блокпости, тому що перевіряють, хто сидить в автівках і чи це не російські військові, які намагаються збігти. Але з іншого боку, ми сьогодні точно не можемо говорити, що є команда російським військовим виходити з тимчасово окупованої території. Це точно неправда. Навпаки, бачимо тенденцію, коли на цих евакуаційних автобусах ворог вивозить наше населення з тимчасово окупованої території або переміщає по тимчасово окупованій території, а в зворотному напрямку, саме в цих евакуаційних автобусах, в цивільному завозить російських військових нові партії на Запорізьку лінію фронту. Тож сьогодні точно не можна говорити, що ворог відступив з Запорізької лінії фронту. Навпаки, ми бачимо, що він намагається такими шахрайськими механізмами під прикриттям евакуації цивільних людей посилити свої позиції на Запорізькій лінії фронту. Я так розумію, що єдина можливість евакуюватися – це в бік Росії.
Так, так і є. Сьогодні є декілька шляхів для евакуації, і обидва вони точно через тимчасово окуповану Ерефію. Це через тимчасово окупований Крим, потім через Кримське місто до країн Грузії або Європейського Союзу, або одразу в Україну через піший пункт пропуску в Сумській області, або також через територію Бердянську, Маріуполю, Новоазовську, ДНР, частини ДНР та також Ерефії. Але ж, звичайно, наші мешканці в більшості своїй обирають шлях через тимчасово окупований Крим, тому що через ДНР всі бояться їхати, тому що фільтрація там ще жорсткіша, ніж на всіх тих блокпостах, які ми озвучимо. Саме тому ми і рекомендуємо нашим мешканцям все ж таки виїжджати, не дивлячись на те, що ворог оголосив евакуацію. Ворог підступний, він точно готує провокації і саме буде прикриватись цивільними мешканцями і руйнувати цивільну інфраструктуру. І, пане Іване, наостанок коротко. Рафаель Гроссі, голова МАГАТЕ, заявив напередодні, що ситуація навколо Запорізької АЕС не передбачувана. Про що йдеться? Тому що ніхто не розуміє, які провокації буде робити ворог. Сьогодні в нас є чітка інформація, на прикладі, знову таки, мого рідного Мелітополя, що він мінує дитячі садки, школи. Для чого? Для того, щоб в цьому потім звинувачувати українську владу. І ми лише можемо здогадуватись, що цей скажений ворог робить на Запорізькій атомній електростанції, яка є загрозою не лише для нашої країни України, але й для країн Європейського Союзу також. Тож сьогодні дійсно вона є критичною, вона залишається критичною останні місяці. Я вам дякую, що ви до нас доєдналися, як завжди, за таку чітку інформацію, за стільки новин. Це був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.